Потужна повінь, яка пронеслася селом Степним, що на Рахівщині, 10 липня забирала усе на своєму шляху. Меблі, частини будинків та навіть автомобілі. Повністю неушкодженою тут залишилася тільки церковна каплиця. Місцеві жителі це називають нічим іншим, як справжнім дивом. Пан Василь 2 роки тому збудував капличку разом з рідним братом. Поставили її на фундамент без жодних кріплень. Тому, коли побачили, що після повені вона не просто вціліла, а ще й залишилася на своєму місці, не повірили власним очам. А в каплиці вікон не було видно, вода била під кришу. Так як вона побудована, немає там ні одного цвяха в бетоні, ніяких цих дюбелів, там нічого. І так Бог дав, що утримав її. Вона залишилася практично неушкоджена? Так, практично неушкоджена. Навіть свічка там горіла, лампадка у вікні навіть не загасла. Вода руйнувала усе на своєму шляху. Відносила автомобілі вагою понад тонну, бетонні огорожі та навіть руйнувала будинки. А каплицю, яка має всього кілька сотень кілограм, залишила неушкодженою. Така була велика вода, що у хаті холодильник лежав на землі. Все лежало, двері не можна було зайти в хату. Все лежало, все було шкереберть. Все було в воді. Тут подивився, машини не видно, колись кришу, ворота, там легкі фігурки. Вода повністю, все тут замолила. Забрала все майно, яке знаходилось біля ріки, в будинках, в хлівах. Повінь забрала корови, свині, все. Те, що церковна каплиця змогла не просто вціліти, а повноцінно слугувати людям після наймасштабнішої за останні 100 років повені, місцеві вважають добрим знаком і сподіваються, молитва та віра у краще допоможуть їм швидко оговтатися від негоди та ліквідувати її наслідки.